дав нам розуміння і усвідомлення, щоб дав нам відкриття, откровення цього Слова Божого. Амінь. Дорогоцінний Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо Тобі за те, що Ти разом із нами, за те, що Ти поруч, за те, що Ти ніколи не полишаєш нас, і Ти завжди поруч із нами. Дорогоцінний Дух Святий, під час сьогоднішньої хвали, поклоніння, під час того, як ми навіть жертвували ці гроші, наші пожертви, Господи, ми знаємо, що Ти був разом із нами, і зараз Ти поруч. Дорогоцінний Дух Святий, дай нам зосередитись на Тобі, дай, нехай Слово це в нашому серці, воно відгукується багатьма відкриттями, багатьма откровеннями. Дорогоцінний Дух Святий, Ти постав свою печатку на кожному з цих откровень, коли ми будемо слухати це Слово. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ви знаєте, друзі, коли я готувався до цього Слова, я почав помічати, знаєте, вже так можна провести якийсь аналіз певний, якийсь є досвід. І я так чомусь відбувається, що інколи, коли ти готуєшся, коли в тебе є намір до цього, до чогось там готувати, якщо ви пам'ятаєте, ці два місяці ми будемо говорити з вами, ми говоримо з вами про практичне життя християнина, практичне життя в присутності Божій, так? І коли щось ти так маєш намір в серці, щось проповідуєш, що сказати, починають відбуватися певні якісь такі або зустрічі, або відбуваються обставини, якісь трапляються якісь речі, що ти розумієш, які є підтвердженням, що ну ти рухаєшся в цьому напрямку, ти рухаєшся в цьому напрямку. Я хочу сказати, до цієї проповіді, підготовку до цієї проповіді, вона ще почалася в мене десь, я не знаю, ну багато вже там років, але така сильна, дуже десь 2-3 місяці тому. Напротязі 2 або 3 місяців мені так доводиться стикатися з певними обставинами, які дійсно, я розумію, дійсно, що вони підводили до цієї проповіді. І навіть сьогодні я спілкувався з одним братом, я кажу йому, слухай, ну просто я не знаю, як так відбувається. Це те, про що ми сьогодні маємо говорити саме на служінні. І я розумію, друзі, що дійсно є потреба, практична потреба в цій проповіді, в цій темі, для того, щоб вона була, Бог її розкрив кожному з нас. Сьогодні тема проповіді звучить наступним чином. Життя, яке вигадав сам Бог. Життя, яке вигадав сам Бог. Знаєте, коли... Як буде художник? Митець – це чоловік іскусства. Бачите, інколи українська мова, вона художник, да? Ну окей, нехай буде так. Нехай в нас буде така українська. Коли художник, друзі, він починає малювати свою картину, хто з вас розуміє, що ця картина, вона вже в його свідомості є? Ви розумієте це? Тобто він не малює, знаєте, так, просто інтуїтивно щось, знаєте, ну, можливо, хтось там імпресіоністи, або кубісти, або ще хтось, вони, можливо, так і малюють. Але, коли митець, дійсно, він малює, там, наприклад, я не знаю, там, Айвазовський, 9-й вал, і він малює море, він малює корабель на цьому морі, він малює цей шторм. Я хочу вам сказати, друзі, він же ж не малює, просто потім каже, а це море. Ні, це море. Якось я пам'ятаю, я дивився одну картину, і дивився, я кажу, ну це море. Він каже, ні, це гори. Ну, можливо, митець бачить саме так, але я бачу море, а він бачить гори чомусь. Хочу сказати, друзі, життя, яке створив Бог, а ми знаємо, згідно Біблії, ми вже усвідомлюємо, що кожен з нас, знаєте, хтось сказав, якщо чоловік вийшов, пішов від мавпи, то від кого пішла жінка? А потім він, знаєте, розвиває цю думку і каже, ну якщо всі жінки хочуть на Мальдіви, то, можливо, від риби. Тому що їх завжди тягне до моря. Ні, звичайно, це не так. Ми розуміємо, усвідомлюємо, що Господь створив. І ви знаєте, так само, як той митець, як той художник, коли він творив цю картину, малював цю картину, він вигадав, тобто він мав вже своє уявлення про те, яким все має бути. І я хочу сказати, друзі, твоє життя, моє життя, воно було вигадане Богом, і воно є прекрасним. Воно дійсно є прекрасним, воно є класним, воно є яскравим, воно є цікавим, воно є неповторним, воно є неперевершеним, воно є, ідеальним, майже ідеальним, я б сказав. Ну, чому майже? Тому що ми, коли починаємо жити тим життям, воно стає майже ідеальним. Бог його замислив ідеальним, а в нашому виконанні воно стає майже ідеальним, правда? Ну, знаєте, Господь створив нас, наприклад, творити, а ми витворюємо. Ну, ми ж такі люди. Ми щось завжди додаємо свою якусь трохи там піщинку додаємо. Тому, друзі,
Якщо Бог створив моє життя, знаєте, що я помічав, почав помічати? В багатьох людей є таке питання. Якщо Бог створив моє життя таким класним, таким яскравим, то чому воно мені видається не завжди таким? Чому мені воно видається трохи таким, ну, сумним, важким, складним? Чому я відчуваю? Чому? Багато християн, ви здивуєтеся, але багато християн, вони задають собі таке запитання. Або носять це запитання всередині себе. Чому моє життя має так багато викликів? І чому воно дійсно відрізняється від того, що я звик називати яскравим, цікавим і класним? Чому так відбувається? Скажу вам так, що плюс-мінус, але плюс-мінус майже кожен християнин або багато християн, вони таким або, ну, таким собі або схожим на це чином, вони формулюють собі це запитання. І сьогодні я б хотів поговорити, чому, друзі, чому дійсно наше життя інколи нам так видається, ми так відчуваємо, що воно відрізняється. Про це я б хотів сьогодні поговорити. Давайте ми з вами відкриємо самий початок. Євангелія від Івана, перший розділ, і ми будемо читати з вами з першого по четвертий вірші. Але я б хотів, щоб ми з вами дійсно читали їх, знаєте, уважно, замислюючись над тим, над змістом того, що Бог вкладає в кожен з цих віршів. Амінь. І так, споконвіку. Хто знає, що означає слово споконвіку? Завжди. З самого початку. Тобто навіть те, що передувало початку всього. Так починається, до речі, Біблія. Біблія починає спочатку. Тобто, коли ще нічого не було, Бог вже щось зробив. Так от, споконвіку. Тобто, ще з самого початку було слово. А слово в Бога було, і Бог було слово. Тобто, дивіться, друзі, чому все Бог? Ну, знаєте, деякі люди, вони дивуються. Чому Бог завжди, чому в церквах, давайте скажемо, чому в церквах завжди проповідується слово Боже, і чому завжди пастор або хтось з лідерів, вони завжди нагадують людям про слово Боже? Чому? Чому така... є така конструкція, я б сказав. Чому є така формула? Чому саме так відбувається? Чому ми завжди згадуємо про Слово Боже? Тому що згідно цього віршу, друзі, ми бачимо, що споконвіку було Слово, і Слово, Бог був цим самим Словом. Тобто Бог, Він був Словом, і Він зробив все так, щоб воно було згідно Слова Божого. Так чи ні? Окей. Другий вірш. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І четвертий вірш. І життя було в нім, а життя було світлом для людей. Знаєте, коли я прочитав ці чотири вірші, я розумію, для себе я чітко, в глибині себе, я усвідомлюю, знаєте, це стає аксіома, це факт. Ніщо, що ми можемо вважати життям, не почалося без Бога і Його Слова. Хтось може сказати на це амінь? Тобто я усвідомлюю, якщо в мене є життя, якщо я є живою істотою, то я є живою істотою згідно того, що є в Слову Божому. Тобто Слово Боже є визначенням мене як істоти, як створіння. Слово Боже є визначенням мого життя. Слово Боже є визначенням мого майбутнього. Слово Боже має визначення моєї долі. Слово Боже має визначення всього, що є моїм життям. Так чи ні? Давайте я наведу вам приклад. Хто з вас читав колись книгу «Буття»? Сама перша книга в Біблії. Хто читав її колись? Перший розділ. Хто пам'ятає, коли Бог створив те, що ми називаємо тваринами, рибами або птицями? Що Бог заповідував тим створінням? Що Він сказав, вони мають робити? Хто пам'ятає? Хто читав уважно? Вони мають плодитись, розмножуватись та наповнювати землю. Друзі, дуже три прості речі. А тепер в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, навіть у сьогодення, чи ці створіння Божі, чи вони виконують всі три заповіді ці? Вони їх виконують. Чому? Тому що Бог їх створив. А якщо Він їх створив, то те, що Він сказав у своєму слові, воно так має і бути. І зараз в мене є запитання. Чи задоволені птахи цим? Ну, той факт, що вони розмножуються, підтверджує, що вони задоволені. Якщо б вони не були задоволені, вони б не розмножувались, правда? Ну, так би не було. Дивіться, там, де людина не докладає руку, воно все нормально стає.
Хто бачив з вас цей документальний фільм там «100 років без людини», «Земля без людини»? Бачили ці BBC? І скажіть мені, будь ласка, природа, яка наповнює цю землю, якщо людина зникає, вона зникає теж? Чи вона навпаки? Вона відновлюється і все стає гаразд в цій природі? Відновлюється, все стає гаразд. Чому? Тому що природа, вона функціонує, на відміну від людства, на відміну від кожного з нас, все живе, окрім людини, воно існує за Божими законами. Тобто воно втілює в собі Божі закони, і воно живе цими Божими законами, воно не порушує їх. Природа не може, і вона не порушує закон Божий, вона не порушує Слово Боже. Давайте ще раз повернемось, будь ласка, до 4-го віршу. Четвертий вірш написано: «І життя було в нім». Тобто, Слово Боже, Бог, воно несе всередині собі життя. І коли воно реалізовується, Слово Боже реалізовується в житті якогось створіння, живого створіння, що ми бачимо? Ми бачимо, як це створіння, воно процвітає. Так чи ні? Вони процвітають. Якщо нічого не порушено, воно процвітає. І так було, так є, і так має бути завжди. Але є одне створіння, друзі, на цьому, на лиці землі. І ім'я цьому створінню – це ми з вами, люди, які, на превеликий жаль, Бог, яких Бог створив за своїм образом та вподобою, але коли доходить до нашого життя, друзі, на превеликий жаль, ми починаємо будувати своє життя не таким, яким його замислив Бог, вигадав Бог, а таким, яким уявляємо собі його ми. І так, на превеликий жаль, друзі, відбувається з самого початку нашого життя. Так, на початку, якщо в нас є, наприклад, от я знаю, давайте, наприклад, Рая, у вас народився молодший хлопчик, він народився, коли вже було віруючими, правильно? Тобто віруючий, і ви намагаєтесь його виховати, навчити його, або виховувати його згідно Божим принципам, так чи ні? Згідно Слову Божому. Хто ще з батьків робить таке, намагається робити це зі своїми дітьми? Ми всі намагаємось, правда, це робити? Слава Богу, це плюс. Але хто з вас розуміє, що навіть це намагання не завжди увінчується успіхом? Ну, я б не сказав так, щось там є, щось вибудовується, але, друзі, хочу сказати вам, що в принципі плюс-мінус це є великий плюс, правда? Якщо б не Бог, якщо б не Його Слово, якщо б не Його істини, хочу вам сказати, друзі, мабуть, що ви б дуже здивувалися вашим дітям. Мабуть, що вони і так, ще раз кажу, нас дивують. А якщо б ми припинили це робити, це взагалі б здивувало нас. І я хочу сказати, що кожен з нас, в якусь мить свого життя, ми приходимо до усвідомлення, щось не так зі мною. Що не так? Чому я прагну до кращого, а виходить лише гірше? Чому я прагну до яскравого життя? Чому я прагну до цікавого життя, але таке життя не виходить? Знаєте, хтось каже мені, ну чому, є такі люди, в яких це виходить. Друзі, ну повірте мені, ну давайте ми будемо просто з вами дорослими людьми. Наприклад, є така людина, один з найбагатіших людей світу, Білл Гейтс. Ну, в нього багато грошей, багато можливостей, багато всього є. Він би, як ніхто з нас з вами, він би міг, друзі, уявіть собі, він би міг дозволити собі яскраве, цікаве життя, так? І скажіть, у яскравому і цікавому житті ваша родина, вона якою має бути? Гарною, міцною, так? А чомусь він розлучився з дружиною. Джозеф Безос, також один з найбагатших людей, теж розлучився з своєю дружиною. Чому, друзі? Чому навіть в цих людей життя не таке цікаве, яскраве? Чому в цих людей не виходить відбудувати, навіть попри їхні всі можливості, багато можливості, набагато більше, ніж кожного з нас з вами? Чому так виходить, що в них не вдається, не виходить вибудувати гарне життя? Я даю вам трохи таку маленьку підказку, тому що сценарій, за яким вони намагаються будувати це життя, він відрізняється від, можна ще раз, будь ласка, тему сьогоднішньої проповіді, життя, яке вигадав сам Бог. Воно відрізняється. Тобто наш сценарій, який ми намагаємось написати, щасливий, гарний, класний, цікавий, яскравий сценарій нашого життя, який ми намагаємось вигадати самі для себе в своєму житті, навіть попри величезну кількість можливостей, воно не дотягує до того життя, яким Бог, слухайте уважно, благословив птахів, рибок та тварин. Не дотягує. Чому так?
Чому так видається? Чому так виходить, друзі? І ось сьогодні про це я б хотів з вами поговорити. Тобто, це ми говоримо про практичні речі. І так, друзі, давайте прочитаємо разом з вами, відкриємо друге послання Тимофію. Друге послання Тимофію, третій розділ, 16-17 вірші. Ми добре знаємо, багато з нас, ми добре знаємо це місце із Біблії, але давайте його ще раз уважно перечитаємо. Усе писання, про що, що таке писання, про яке тут говориться в Слові Божому? Що це є? Слово Боже, тобто 66 книг Біблії. Старий заповіт, новий заповіт, від буття до откровення. Він каже, все це писання Богом натхненне і корисне. Корисне, друзі, корисне це не... У нас Артурчик не дуже любить їсти, ну є якісь речі, які він не їсть. Він каже, я не хочу, воно не цікаве, воно не смачне, я не хочу цього їсти. Але ми його, ну, трохи примушуємо їсти. Хто скаже чому? Тому що воно є корисним. І я ніколи не здаюсь, ми ніколи не здаємось, тому що воно корисне. Ми розуміємо, що треба якимось чином зробити так, щоб воно було присутнім в його житті, тому що воно корисне. Так само Бог, дивіться, через апостола Павла він пише нам, воно є корисним до навчання, до докору. Друзі, докору – це перекладається російською мовою «обличення». До докору, до направи, дивіться, направи, тобто направляти. Що таке направляти? Це буквально взяти і розвернути в якомусь іншому напрямку. До направи, до виховання в праведності. І слухайте, ця перша частина, цього, ну, цей вірш не дуже подобається, тому що ми навіть, я знаю, люди є, багато людей, які намагаються розшукати інші переклади для того, щоб трохи пом'якшити сутність, пом'якшити зміст цього віршу, бо їм він не подобається. Тому що цей вірш, він, я хочу сказати, є красиве слово – обрізати. Він обрізає нас. Він просто бере і так, знаєте, счухує певні частини нашого життя, певні частини нашого уявлення. Він намагається обрізати, він намагається видалити їх з нашого життя. І дивіться, друга частина цього, наступний вірш каже, що Божа людина була яка? Досконала. Скажіть мені, будь ласка, коли Бог щось вважає досконалим, це, чи воно є таким, яким він його вигадав? Тому що ми читаємо наприкінці шостого дня, коли Бог створив все, що він сказав? Це дуже добре. Не просто навіть добре, він сказав, це дуже добре. Саме до цього, друзі, дивіться, Бог веде, він каже, що Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Тобто Бог намагається не просто, знаєте, вдосконалити наше життя, він намагається зробити нас кращою версією. Він хоче, щоб ми повернулися до того образу та вподоби, згідно якого він задумав, замислив і вигадав кожного з нас, кожну людину. Він вигадав нас, щоб ми були досконалими. І ще раз кажу, друзі, досконалими це не означає, що ми маємо бути, знаєте, ідеальними. Я тут, дивіться, тут не написано ідеальним. Ти не маєш бути ідеальним, ти маєш бути досконалим. Ідеальна людина, скажіть мені, будь ласка, ідеальна людина робить помилки чи ні? Ідеальна? Ні. А досконала? Робить. Вона стає досконалою завдяки помилкам, до речі. Досконала людина, вона робить помилки. Вона робить інколи речі, які будуть не задовольняти її. Вона буде, в її життя буде, в житті будуть траплятися багато таких речей, через які вона буде відчувати себе невпевнено, можливо, колись. Колись буде відчувати себе погано, колись не завжди вона буде відчувати себе топчик, знаєте, на висоті. Не завжди так буде. Але чому? Тому що Бог сказав, він хоче, щоб Божа людина була досконала. Завдяки чому він має це зробити? Давайте ще раз повернемось до 16-го вірша. Усе писання Богом натхненне. Тобто Біблію. Бог дав Біблію для того, щоб людина могла прийняти цю Біблію. Щоб ми могли сприйняти. І хтось з вас, можливо, зараз мене спитає, так, пастор, а в чому ж питання? В чому проблема? Ми всі в це віримо. Хто вірить в це, що Бог так саме зробив? Хто вірить в це? Всі вірять. Бачите, як легко з вами. Всі вірять. В чому ж тоді питання? В чому ж тоді постає питання і проблема? Чому я про це сьогодні проповідую? Я собі такі зробив нотатки, і я хотів би ці нотатки вам трохи прочитати. До нашого навернення до Бога, перш ніж ми навернулися, перш ніж кожен з нас прийшов до Бога,
в нас вже були сформовані певні переконання та парадигми нашого життя, якими ми керувалися. В кого таке було? Наприклад, я пам'ятаю десь кінець 90-х років, коли багато людей, вони були там пов'язані з криміналітетом, і якимось чином, ну, Бог же ж, він же ж, знаєте, їм здавалося, що вони королі цього світу. Але Бог вважав іншим чином, і вони з королів світу, їхнє життя скатилося до низів цього світу. І, звичайно, що така людина, вона прагне щось змін, вона хоче щось змінити в своєму житті, вони почали навертатися до Бога. І я пам'ятаю цей момент, коли вони приходили, і хто пам'ятає цей момент, таку річ, як її називають мурка. Знаєте, що таке мурка? Мурчать. Це така певна мова або навіть парадигма. Парадигма, в якій ця людина, вона жила для того, щоб бути в тому середовищі. Щоб не відрізнятися від того середовища. Я пам'ятаю, як, знаєте, вони приходять і от це, знаєте, таке, ну що іменно, що там, що, все чотенько. Вони, інколи ми таких персонажів навіть зараз ще можемо бачити, да? На превеликий жаль, інколи, коли там дають наші там можновладці інтерв'ю, ти бачиш такі, о, так це ж він. Не те, що ти там впізнаєш, а мова видає, правда? Мова, повадки, якісь всередині такі, ну, внутрішні речі, вони видають цю людину. І ти розумієш, о, так це ж ця людина. Так от, друзі, ці, я пам'ятаю, як вони прийшли, і є така, знаєте, певна оця мурчання їхнє, їхня мова, їхнє світоусвідомлення, світосприйняття. Воно є, і коли вони почали бути християнами, вони покаялись, вони прийшли до Господа, вони почали молитися, вони почали читати Слово Боже, вони почали навіть свідчити про Бога, вони почали проповідувати іншим. Але, коли вони збиралися разом, вони одразу починали, ну що ти іменно, братик? Знаєте чому, друзі? Тому що це є частина їхнього життя, слухайте уважно, яка відрізняється від задуму Бога, і вона не є досконалою. Вона є наслідком того життя, яке вони збудували саме собі без Бога і його участі. Впливу його слова. Вони збудували собі світосприйняття, світоусвідомлення, вони збудували певні парадигми свого життя, якими вони користувалися, і коли вони прийшли до Бога, вони їх не залишили у минулому. Вони не відмовились від них. Вони взяли їх з собою, і вони почали нести їх, вони продовжили нести їх в своєму житті. Я просто взяв, я не маю на увазі, що тільки ці люди, в них проблема. Ні, друзі, є багато людей, повірте мені, є багато християн, які ніколи не були пов'язані з криміналітетом, але в них так само відбувається. Наприклад, були люди, які, хто з вас у минулому так робив? Як ви здивуєтесь, скільки є християн, які плюють через ліве плече? Стучать. Через порог не передають. Перепригують через люки. Кішку чорну вони оминають. Друзі, повірте мені, я просто взяв приклад. Ще раз кажу, приклад, який дуже яскравий. Але є багато людей, слухайте, є багато людей, друзі, які в своєму християнському житті, вони ніяк не можуть, слухайте уважно зараз, це дуже важливо, наступне речення. Вони ніяк не можуть зрозуміти, чому їхнє християнське тепер життя, воно не є досконалим, і у них є претензії до Бога. Чому Бог, який пообіцяв, що їхнє життя буде яскравим, не зробив так? Чому так відбувається? Ось про це я б хотів сьогодні з вами поговорити. Деякі з них змінились під впливом Слова Божого, деякі трохи трансформувались, але є деякі, друзі, яким їхні принципи життя здалися дуже схожими на принципи Слова Божого. Знаєте, інколи таке буває? О, точно. Наприклад, хто з вас скаже мені, яка є одна з заповідей, яка регламентує відносини чоловіків до дружини іншого чоловіка? Яка є заповідь серед 10 заповідей Божих? Ні прелюбодійству, тобто не жадай дружини ближнього свого. А ви знаєте, наприклад, що в кримінальному світі, дійсно, там теж є така заповідь. І вона їм теж здалася, знаєте, такою, так це ж от воно.
Це ж сам Боженька дав нам ці принципи. І не біда, що там є трохи відрізняючіся принципи, парадігми. Але, дивіться, деякі принципи дуже схожі. Мені, я пам'ятаю, ще дід казав, ніколи не кради. А я приходжу до Бога, а тут теж написано, не кради. О, так дід казав всю правду. Так я правильно жив. Серйозно? Якщо ти правильно жив, то чому ти прийшов до такої миті, коли тобі потрібен Бог? Друзі, ще раз кажу, є деякі люди, які після свого навернення до Бога, вони дійсно змінилися під впливом Слова Божого. Є деякі, які трохи, знаєте, ну трохи змінилися, трохи трансформувалися, але є деякі, яким здалося, ще раз, в чомусь їх принципі схожі на принципи Слова Божого, то вони залишилися із своїм минулим світоглядом. І вони з цим світоглядом зараз намагаються збудувати нове життя. Як, друзі, має працювати все, щоб в твоєму житті все постало через Слово Боже? Перш ніж я відповім на це запитання, я б хотів сьогодні навести для вас практичні помилки, приклади дати. Знаєте, приклади, я дуже люблю наводити приклади, тому що приклади, вони обеззброюють людину. Тобто вони не дають тобі, вони, ну, вибачте за таке, можливо, порівняння, але вони заганяють тебе в куток. Приклади, якщо ти дійсно відкритий, якщо твоє серце відкрите для того, щоб змінитись, приклад, він завжди тебе обеззброює, він завжди тобі показує, що дивись, ну в тебе є проблема. Давайте я вам наведу декілька прикладів. Наприклад, є така фішечка, вибачте за таке слово, а фішечка, я скажу фішечка. Є така фішечка у багатьох християн. Мене образив хтось, і я йду і молюсь до Бога. Хто мені скаже, це правильно чи неправильно? Згідно Слова Божого. Тебе образили, і ти йдеш молитися до Бога. Ти зараз, Ігор, ти зараз руйнуєш чиїсь християнське світоуявлення. Ти розумієш про це? Тому що багато християн, коли їх хтось ображає, або вони кажуть так, в мене є певні запитання, але я піду молитися до Бога. Ви розумієте, що це є абсолютно небожий принцип? Що каже Слово Боже в такому випадку робити? Воно каже, якщо ти навіть маєш жертву, полишай цю жертву. Якщо ти йдеш до Бога молитися, полишай це. І що треба робити? Йди до тої людини, до тієї людини, з якою в тебе проблема, і що ти маєш робити? А може просто шоколадку понести? А він, знаєш, деяких людей це десятиріччями і не виходить ніяк. Я маю на увазі, замість того, щоб йти, ти просто молишся за цю людину. Господи, благослови цю людину. Господи, я благословляю її. Нехай в неї все буде. Господи, моє ж серце правильне. Я ж можу молитися за цю людину, правда? А потім їй каже, так ти піди поспілкуйся з цією людиною. Я якось не відчуваю поки що. Я поки що буду молитися. А скільки ж ти вже молишся? Скажіть мені, будь ласка, хто до свого навернення до Бога, до приходу Бога, хто так вчиняв з вас? Хто вчиняв саме так? Ти не йдеш спілкуватися з людиною просто так, типу, викреслюєш цю людину свого життя. Я так поступав. Всі ми так вчиняли. Але чому ми зараз так вчиняємо? Що змінилося? Ну ні, я ж зараз не так, я молюсь за цю людину. Бог не сказав тобі молитися за цю людину. Він сказав нам молитися за кого? Хто нагадає мені? Євангелія від Матфія, 5 розділ. За ворогів. За тих, хто проклинає тебе. А якщо ця людина, вона не проклинає тебе, вона зробила просто так, як тобі не дуже подобається. Що ти маєш робити? Ні, ти маєш іти спілкуватися з цією людиною. От бачите, яким дивним чином ви вигадуєте Євангеліє зараз? Ні, там не написано так, там написано йти і спілкуватися. Поговорити, там не написано твори добрі діла. Ми так собі, розумієте ще раз, ми так собі починаємо трансформувати писання. Там не написано так. Почитайте ще раз, в Біблії так не сказано. Такого немає в Біблії. В Біблії сказано, що ти маєш йти і спілкуватися з цією людиною. А благотворити кому ми маємо? Почитайте Євангеліє від
Матфія 5 розділ. Читайте, кому ми маємо благотворити, кому ми маємо робити дії, добрі дії. Ні-ні, там написано, читайте. Да-да. А кому творити благі дії ми маємо? Прочитай. Євангеліє від Матфія, 5 розділ, 60 якийсь. Тим, хто нас кривдників, тим, хто скривднив нас. Але спочатку, перш ніж ти маєш це зробити, ти маєш піти і поговорити з цією людиною. Ти маєш йти і говорити. Друзі, вибачте, але ми намагаємось трансформувати Слово Боже таким чином, яке нам. Ще раз кажу, ми намагаємось написати свій власний сценарій життя. Ми ще раз, навіть приходячи до Бога, ми намагаємось завжди писати свій власний сценарій. Давайте я вам наведу ще один приклад. Хто є головою в родині? А дружина? Куди шия поверне? Туди голова й дивиться. А потім ми дивуємось, а чому в нас не вдається збудувати нормальну сім'ю? Тому що ви робите те, що протилежно Слову Божому. Ви бачите, як ми трохи додаємо своїх, трохи свого. Ви знаєте, є, якщо я не помиляюсь, можна перевірити це, звичайно, але про це я точно знаю, що я не помиляюсь. Є такий, у Франції є такий рибний суп, його називають буябес. Хтось чув про це? Буябес. Так ось, цей суп, буябес, рибний суп, він захищений авторським правом, і він захищений законом. І якщо якась людина намагає відтворити його в публічному просторі, змінюючи рецептуру цього твору, вона є преступником, як? Злочинцем. Вона вчиняє злочин. Тому що вона намагається збудувати щось, що не є буябесом. Так само, на жаль, друзі, стосовно Слова Божого. Якщо ми вчиняємо, намагаючись перекрутити Слово Боже під себе, то ми вчиняємо злочин. Давайте другий наведу вам приклад ще. Я написав декілька. Наприклад, Біблія каже нам, що треба трудитись. Хто каже нам достойний пропитання? Хто? Той, хто трудиться, правильно? Той, хто працює. То так чи ні? Так. Коли, скажіть мені, будь ласка, коли в нас йде про воздаяння, да? Тобто про про благословіння Боже. Що багато з християн роблять для того, щоб Бог їх благословив? І вірять. А що Бог сказав? Як так? Ну скажіть мені, будь ласка, як так відбувається? Хтось каже, так що, тепер не треба вірити? Треба вірити. Але Бог каже, що ти можеш вірити тоді, коли ти працюєш. А якщо замість того, щоб працювати, ти просто віриш, що ти робиш? Ти намагаєшся переписати Слово Боже. Нагадайте мені, будь ласка, в чому було життя і життя досконале? В Слові Божому. Ще один приклад вам наведу. Наприклад, треба вкоритись Богові і змінюватись в образ і подобу Божу. Хто розуміє це? Є багато християн, замість цього, знаєте, що вони роблять? Вони просто моляться. Ну, Бог, якщо Богу завгодно, то Він мене змінить. Він ніколи не змінюється. Він ніколи не приймає рішення в чомусь змінюватись. Він ніколи не робить цього навіть. Ще наведу вам приклад. Наприклад, є непорозуміння в серці стосовно когось. Я йду і спілкуюсь про це не з цією людиною, до якої в мене є непорозуміння, а йду і спілкуюсь про це з іншими людьми. Є такий чи ні? Ну, в мене є потреба, мені ж треба з кимось поговорити. Ну, якщо тобі треба з кимось поговорити, йди і говори з ким? Або з Богом, або з тією людиною, з ким в тебе є проблеми. Ну, Бог же ж розуміє, що я зараз не можу. Я піду поспілкуюся ще з кимось. І ми так живемо, на жаль. Ще вам наведу приклад. Бог створив нас для себе. І ми його. Амінь? Хто може сказати на це амінь? Що Бог створив нас для себе. Амінь? Амінь. Але в своїй егоцентричній природі ми бачимо у Слові лише те, що Він має ще зробити для нас. Чому так відбувається? Ви ніколи не задавали собі це запитання? Чому багато людей, вони беруть з Слова Божого лише те,
що Бог має зробити для них, замість того, щоб бачити у Слові Божому, що ми маємо тепер робити. Ми егоцентричні. І ми не хочемо змінюватись в цьому. Ми такими народились, ми такими зростали, ми такими виросли, і такими ми хочемо залишитись разом із Богом. Але хто з вас розуміє, що це прямо протилежне життя? Ще вам наведу приклад. Нормально ще поки? Наприклад, ми говоримо одне, а маємо на увазі зовсім інше. Або трохи інше. І, ба більше, ходимо перед людьми, аніж перед Богом. Хто з вас розуміє, що Бог бачить все, що ми думаємо? Знаєте про це? Інколи ми кажемо людям не те, що ми думаємо, тому що ми розуміємо, що якщо я скажу те, що я думаю, тому я кажу трохи інше. Чому? Тому що для мене більш важлива думка чи кого? Людей, аніж думка Бога. Слухайте, друзі, ми намагаємось збудувати якісь такі вподобу Бога, в який нам, слава Богу, відбій, бачите, і відбій є. Наприклад, ти пережив страждання в минулому, але формуєш своє життя і відносини з оточуючими, виходячи з тих страждань, і забуваєш при цьому, що ти є нове створіння у Христі Ісусі. Є така річ у людей? І таке інколи буває. Бачите, дивіться, що ми робимо. Можна ще раз повернути Євангеліє від Івана, перший розділ, першого вірша. Спокон віку було не наші світоуявлення, друзі. Ніяк. Аж ніяк. Спокон віку було. Ви знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів, що є багато людей, які в певний час, певний проміжок свого християнського життя, певні християни, ну, багато християн, на жаль, які припиняють читати Слово Боже. Знаєте чому? Тому що вони знають, що Слово Боже скаже. І їм це не до вподоби. Хто мав такий досвід в своєму житті, наприклад? Я відчуваю це в своєму житті. А чого ж ти зі мною не поговорив? Пастор, так я і так знав, що ви мене скажете. Але я не хотів цього чути. Бо мені це не до вподоби. Тому я й не говорив. Ми інколи не спілкуємось, чоловіки з дружинами не спілкуються. Чому? Про якісь певні речі. Тому що ми знаємо, що вони нам відповідатимуть. Да? Або навпаки. І нам це не до вподоби. Ми не йдемо спілкуватися з людиною, яка нас образила, тому що ми знаємо, що ця людина права. І коли вона нам про це скаже, ми не хочемо цього чути. Друзі, ми намагаємось вигадати своє Євангеліє. Але ще раз давайте прочитаємо. Спокон віку що було? Ну так вже вийшло. І в Бога було, і Бог був це слово. Скажіть мені, будь ласка, чи Бог чинить колись Бог чинить або буде чинити за межами свого слова? Так чи ні? Ні, не буде. Він не буде цього робити. Він не відходить від свого слова. Він ніколи не буде відходити від свого слова. Навіть якщо вам був сон, що треба відійти від Слова Божого. Бо я такий, пастор, це класно, але Бог дав мені сон. Я кажу, ну то треба, може, на ніч менше їсти. Щоб інше снилося. Другий вірш, давайте ще раз прочитаємо тут. Воно в Бога було спокон віку. Третій, будь ласка. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Дивіться, коли ми намагаємось переписати Євангеліє, що в нас буде рано чи пізно? Ми стикнемось з тим, що те, що ми собі намагаємось збудувати, воно не буде жити. Воно не має в собі життя, воно не несе в собі життя. Розумієте це? Тому, друзі, як має відбуватися, коли людина прийшла до Бога, навернулася до Бога? Що має бути? Я так собі написав. Як це має працювати, щоб в твоєму житті все повстало саме через Слово Боже? Спершу, друзі, спочатку Бог змінює твоє серце. Спочатку Бог має змінити твоє серце. Ви колись намагалися спілкуватися з людиною, яка на вас ображена? Просто спілкуватися. Намагалися? І що? Нічого не відбувається, правда? Хто скаже, пастор, так може і не треба йти тоді і спілкуватися? Ні, Біблія каже, що треба. Ну так Біблія каже.
Але, друзі, спочатку Бог владнає твоє серце. Тобто, якщо ти дійсно хочеш, щоб щось змінилося в твоєму житті і нічого не змінюється, спочатку, друзі, Бог має владнати твоє серце. Потім Бог починає торкатися твого розуміння. Він починає змінювати твоє розуміння речей. Ви знаєте, друзі, скільки, на жаль, на превеликий жаль, мені доводиться, як пастору, спілкуватися з християнами, які вони будуть плакати отакими сльозами, але вони не полишають своє розуміння. Вони кажуть, що це є проблема, але ця проблема близька до них. Хтось з вас, можливо, дивився фільм або читав така є книжка як це? «Удивительне путешествие пілігрима в небесну страну». Ніхто не читав? Джон Буньян. Вона ще була написана в 17 сторіччі. Ця книжка, вона про християнина, який повернувся до Бога. І там є такий образ, що цей християнин почав йти в Царство Небесне, в страну Царства Небесного. І тільки він навернувся, в нього за плечима є багато таких тюків, які він несе з собою. Вони дуже важкі. І він починає йти. Він починає цю пригоду, він починає цю подорож, він йде. І на цьому шляху в нього трапляються якісь дивні такі, знаєте, дивні моменти цієї подорожі. Там щось трапилось. І кожного разу, як він робить правильні висновки з цього, один з цих тюків важких, він впадає. Він впадає. І потім, коли він вже доходить, і він бачить, ось озеро, річка, а на тому боці цієї річки є страна небесна, в яку він йде, і він починає плисти, і він починає розуміти, що він, як сказати, тонуть. Він тоне в цій річці, тому що ця штука тягне його донизу. І знаєте, яким чином йому вдається це виплисти з цієї річки? Він все це скидує з себе, він каже, я не хочу жити з цим. Я не хочу більше носити це. Я не хочу більше ходити з цим. Друзі, дивіться, спочатку Бог ладнає твоє серце, потім він починає ладнати твоє розуміння. Є багато речей, які ми як чемодан без ручки, ми таскаємо за собою, і нам його кинути жалко, але й носити вже не можемо. Це наше розуміння, яке йде звідти. Наприклад, я маю бути сильним. Якщо буду слабим, всі будуть мене понукати. Слухайте, це не є Боже розуміння. Боже розуміння, він каже, хто хоче бути з вас першим, будь. Ти є такий, який ти є. І якщо в когось є інше розуміння або сприйняття цього, це не є твоя проблема. Це не має спонукати тебе, щоб ти був, вчиняв як не християнин, щоб тобі було так простіше. Ні, навпаки. Ти маєш чинити як християнин. І тоді, коли тобі буде взагалі вже важко, ти зрозумієш, що в тебе є єдина надія, і це є хто? А не твоя сила. Бо поки ти покладаєшся на свою силу, Бог раз за разом, він буде підводити тебе до тої миті, коли ти дивишся, що в тебе є сила, але вона є безсила. Сила, яка є безсилою, друзі. Чи це не є дивно? Потім, друзі, Бог буде змінювати твій світогляд. Ти починаєш бачити, що люди, які оточують тебе, вони трохи інші. І взагалі все, що тобі треба, воно інше. Ви знаєте, є багато людей, яким завжди, багато християн, які раз за разом, день за днем, рок за роком, вони намагаються спонукати Бога будувати таке життя, яке він не хотів для них. І вони дивуються, вони ображаються на Бога, тому що Бог не робить того, що їм так потрібно. І вони ображаються на Бога за це. Хто колись таке чинив? Ви намагалися збудувати самі своє життя, просили у Бога за нього, а потім ще ображалися на нього, що він це не робить. Якщо до вас прийде людина і скаже, слухай, мені дуже треба доза. Мені дуже треба. Будь ласка, дай мені 100 гривень. 500 гривень. Дай мені, будь ласка, ці гроші. Дасте, пастор Свята? Але ж вона, ця людина на вас образиться. То може краще дати? Біблія каже, що ми маємо бути за можливості з усіма у мирі. У вас так каже Біблія, до речі? Так? Так дайте гроші, і у вас не буде ворога. Та є можливості. Біблія каже, що треба жертвувати. Бачите, ми одразу починаємо деякі речі чути.
Друзі, в нас починає змінюватися світогляд. Потім починає змінюватися твої цінності, потім починає змінюватися твої реакції, а потім починає наприкінці ти змінюєш свої вчинки. Ти починаєш вчиняти по-іншому. Ти не робиш так, як роблять всі. Але не тому, що це не можна. Деякі люди думають, що християнство – це певні обмеження. Що ми не можемо робити? Я хочу вам сказати, слухайте уважно. Християнство – це є абсолютна свобода, в якій ми знаємо, як чинити. І все. Християнство, воно будується не навколо обмежень, воно будується навколо того, що правильно робити. Ось і все. Що каже закон? Хтось каже, ми вже не під законом, ми вже під благодаттю. Ні, друзі, я хочу вам сказати, закон, якщо ти сприймаєш його як обмеження, то в тебе проблема. Але якщо ти сприймаєш закон як благословіння, то ти живеш в благодаті. Ти живеш в абсолютній благодаті, тому що ти розумієш, що цього ти не можеш робити. Для кого закон, друзі, це обмеження? Для тої людини, в якій ще не змінився світогляд та цінності. Для цієї людини це завжди обмеження. Як це на Новий рік шампусика не бахнути? Ну це ж гріх. Ну як це? Знаєте, є багато людей, є багато таких християн повноєвангельських, в яких є куми. І я так питаю, а що ти маєш на увазі куми? Що це? Ну, ми пішли, похрестили дитину. Я говорю, і ти був кумом, да? Да. А що каже Біблія? А в якому віці це має робити? Усвідомлюючи, правильно? Головне не втратити куму. Бо так важливо вибудувати відносини правильні. Кум ніколи не відмовить. А Біблія, то ж вона, Бог потерпить. Бог зрозуміє, кум зрозуміє, а Бог може і ні. І знаєте, коли так мені починає, це мої кумов'я. Ну, я завжди так, окей, ладно, ну, мені, в принципі, це таке, я нікого не хрестив. Але в мене є дивне питання. А ви читали колись Біблію? Ну, якщо ви так робите, вчиняєте, ви дійсно, ви читали взагалі Біблію чи ні? Пастор, ну, немощних вірі приймайте без спору во мненнях. Так я ж не проти. Приймайте їх без спору во мненнях, але ніхто не каже вам, що ви маєте прийняти в цьому участь. Бо тоді ви є немощні в вірі. Немічні в вірі теж. Чи не так? Я знаю, що зараз, можливо, когось я ображаю. Хтось з вас, ну що робити, пастор, ну я не міг відмовити, ну це краще. Знаєте, ми починаємо оці вигадки. Це було краще, тому що я так міг проповідувати. Сильно ти проповідував православній церкві, коли хрестили цю дитину? Там прямо стояв і проповідував? Ну так же ж каже Біблія нам. Так нам каже Біблія. Ну, ви розумієте, друзі, що це взагалі, ви розумієте, що ми будуємо взагалі інше життя. Взагалі інше життя. І інколи в цьому житті ми прибігаємо до Слова Божого. Я не знаю, чи ви розумієте зараз, про що я кажу? Друзі, і так, як обернути своє реальне життя на життя, яке вигадав сам Бог? Я знаю, що кожен з нас, я нікого не, ну, зараз ця проповідь не для того, щоб якогось, знаєте, так прижати, там, притиснути, ні. Ця проповідь, друзі, для того, щоб кожен з нас, ми поговорили з Богом саме про себе. І я розумію дійсно, що, можливо, якось так вийшло у вас, що в вашому житті ви інколи, можливо, були слабкі духом, можливо, ви не змогли відмовити, можливо, вам здавалось так, що це правильно. Я хочу сказати, ну, так було, але Бог, він завжди має вихід, так чи ні? Я хочу зараз дати дійсно вихід кожному з нас. Для чого? Для того, щоб ми почали будувати життя, яке дійсно може бути благословенне Богом. Життя, яке вигадав Бог. Але перш ніж перейдемо до цього, зараз я згадав чомусь, не знаю чому, я не буду казати, Дух Святий згадав, якось я пам'ятаю, прийшов до одного пастора. І це, на превеликий жаль, це, щоб ви розуміли, друзі, що кожна людина може бути це, ну, робити таке. Я йому запитую, яке твоє відношення до... Як взятка по-українськи? До хабарів. Яке твоє відношення до хабарів? І він каже, ти знаєш, я молився, і Бог трохи мені змінив, і це не хабар, це подяка. Благословіння. Ну,
ладно, дар за пазуху просто. А я маю на увазі, коли тобі кажуть хабар, а він каже, ну, це не хабар, це вони бачать як хабар, а я бачу це як подяку. Але я ще ти розумієш, я йому кажу, ну, ще ти розумієш, що це хабар, то ж це хабар. Ні, в тебе неправильне розуміння. Я кажу, ні, це в тебе вже тепер неправильне розуміння. Друзі, ми маємо, ну, слухайте, наше життя, це життя завжди на межі буде. Життя на межі між словом та світом, який нас оточує, який не живе словом. І так, що ми маємо зробити, друзі, щоб намагатися вбудувати? Перше, давайте будемо перше. А, спочатку, давайте прочитаємо Євангеліє від Матвія, 13 розділ, 52 вірш. І він сказав їм, тобто Христос, тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне. Хто такий книжник, друзі? Книжники – це були люди, які проповідували про Бога до того, як прийшов Христос. Так чи ні? Тобто це були люди, які намагались бути віруючими. Які не просто були віруючими, вони намагалися навчити цьому вченню інших людей. І що він каже? Коли приходить таке до Бога, така людина приходить до Бога, що він каже? Він подібний до того господаря, що скарбниці своєї виносить нове та старе. Друзі, ми маємо бути спустошеними, коли ми приходимо до Бога. Пам'ятаєте? Перша проповідь ця. Зламаним, спустошеним. Тобто ти маєш прийти і відкинути всі свої усвідомлення. Ти маєш прийти як дитина. Скажіть мені, будь ласка, чи були серед послідовників Христа, чи серед його учнів якісь люди, які в минулому, ми бачили, що ці люди, вони стояли і вони вчинили або жили згідно віровчення книжників, фарисеїв, садукеїв. Бачимо таких людей чи ні? Давайте я вам найду приклад. Апостол Павло, який вбивав християн. Коли він зустрівся з Богом, що відбулося найголовніше в його житті? Він полишив все, що він знав до цього, правда? Він сказав, я почитаю це за сор. Він все це полишає, він каже, це не має ніякого сенсу. Воно раніше, до цієї зустрічі, воно було важливим для мене, але зараз воно є нічим для мене. Це є просто мусор, це є нічим. Так він каже, що ця людина, вона виносить все із своєї скарбниці. Скарбниця – це місце, де ми ховаємо найцінніше, правда? Ти виносиш, він спустошується. Так от перший, друзі, перший, визнавай свою помилку і приймай відповідальність за цю помилку на себе. Є багато християн, які кажуть, Христос простив мені все це. Та Христос простив тобі все це. Так, це дійсно. Але ти ніколи не змінишся, доки ти не приймеш на себе відповідальність за це. Знаєте, є така товста книга, вона називається, в нас якось вона була, «Мудрий душепопічитель». Російською мовою. Так от в цій книжці, там дає таке як сказати це поставлення? Співпівставлення, да? Звучить дуже дивно. Співставлення психологічних підходів, або я б сказав навіть психотерапевтичних підходів. І один з них – це фрейдістський метод. Знаєте, фрейдістський метод, він каже людям так – тебе зґвалтували? Ти не винний, це винні ці люди, які зґвалтували. Тебе били в дитинстві? Ти не винний, винні ті люди, які тебе вбили. Ти вбив якусь людину? Ти не винний, винна та людина, яка тебе до цього привела. Тобто цей метод, він каже, ти ні в чому не винний. Винні інші. І він співставляючи, він каже, що каже християнство, що каже нам Біблія. Вона каже, якщо ти вбив людину, тому що тебе довели інші, в цьому винний хто? Саме ти. Якщо тебе зґвалтували і ти образився на всіх чоловіків, то в цьому винний не галтівник. А хто прийняв рішення образитись? Ти. І хтось каже, ну це дуже так жорстоко. Можливо, друзі, але без цього не буде змін. Без цього не буває змін. Тобто ти маєш прийняти на себе відповідальність за ті рішення, які приймав саме ти. Навіть якщо вони тобі не дуже подобаються, навіть тобі, якщо не хочеться навіть про них згадувати, але якщо ти хочеш дійсно змінитись, ти маєш це змінити в своєму житті. Або ж інакше ти будеш тягнути цей тягар все своє життя. І ти будеш намагатися Богові диктувати, або казати Богові, що він має робити для того, щоб тобі було легше нести цей тягар. Друга річ, друзі, друга практична допомога. Друга. Перестань вдягати Слово Боже на інших людей, порівнювати із своїм власними переконаннями та обставинами життя. Знаєте, є багато людей каже, о, правильно пастор сказав, правильно пастор сьогодні сказав, ой, так класно пастор, ви підтвердили все, про що я думаю. Якщо ви слухаєте проповідь, у вас лише це приходить в ваш розум, у вас проблема. Не в мене, у вас проблема.
У вас є проблема, тому що ви співставляєте слово, дивіться, лише з тим, в чому ви переконані. А те, що йде супереч вашим переконанням, ви просто відкидаєте і все. Це проблема. Ви ніколи не змінитесь. Або якщо ви вдягаєте слово, о, якщо б мій чоловік це послухав, та ти проповідь не для чоловіка. Проповідь чуєш ти для себе самого. Ми не чуємо цю проповідь для пастора Віталія. Ми не треба чути проповідь для Дмитрія Васильовича. Не треба чути проповідь для, я не знаю, Людмили Олександрівни. Це не для неї проповідь. Тому що проповідь, яку чуєш ти своїми вухами, Бог дає чути тобі для просити Бога відкривати сутність Слова Божого тобі треба. Господи, що ти хочеш сказати сьогодні мені? Ви знаєте, є багато людей, які приходять, ну, приходили в минулому, слава Богу, зараз вже краще це. Можливо, тому що ми якось починаємо дійсно розвиватися і зростати. Пам'ятаю, пастор, ви знаєте, ви там сказали, я з цим не згодний. Я кажу, так, а я і не кажу тобі. Я, можливо, я теж, до речі, з цим. Ви знаєте, що є багато речей в проповідях, які я проповідую, з якими я особисто теж не згодний. Ви знаєте про це? Люди підсвідомо, вони чомусь думають, що якщо пастор проповідує проповідь, то він абсолютно згодний з усім, що скаже ця проповідь. Ви здивуєтесь, деякі проповіді, вони теж ріжуть мене по-живому. І я не згодний, я не хочу погоджуватись з тим, що написано в цій проповіді, про що говориться в цій проповіді, тому що вона ріже мене по-живому. Розумієте це чи ні? Я також слухаю цю проповідь, коли проповідую навіть цю проповідь. Тому що інколи в деяких людей здається, що пастор – це такий супермен, він проповідує завжди правильні речі. Друзі, я не супермен, я теж людина, яка слухає власні проповіді, ну, не власні, яка слухає ці проповіді і теж, як облічається там, я говорю. І це ж докоряється цими проповідями самими. Дух Святий теж докоряє мені. Знаєте, коли ти пишеш, а Дух Святий тобі каже, а ти… І я теж. Ще раз кажу, перестань вдягати Слово Боже. Я не вдягаю сьогодні цю проповідь на вас. Я намагаюся вдягнути зараз цю проповідь на себе. І знаєте, я скажу вам чесно, ця проповідь мене, вона крає. Вона мене торкається зараз, тому що я розумію, що є багато речей, друзі, які я намагаюсь, попри все, я намагаюсь чинити своїм чином. І я знаю, що саме в такі моменти Дух Святий мені каже, ти робиш невірно. Я хочу сказати це сьогодні кожному з нас. Перестаньте вдягати проповіді на когось. Перестаньте, почніть вдягати цю проповідь на себе. Пам'ятаєте цей приклад, я вам казав колись, пам'ятаєте, ну, декілька років тому були костюми в клітиночку, такі модні. Я пам'ятаю, побачив десь на одному торговому центрі, я кажу дружині, Марі, давай я собі теж куплю. І слава Богу за дружину, яка чесна, відверта з тобою, вона каже, слухай, ти ну, трохи занизький і трохи ну, завеликий, ти будеш як Карлсон. Ну, тобі не вистачає тільки пропелера. Ну, це нормально, друзі. Ми сім'я. Ми говоримо відверто один з одним. Ну, це нормально. І знаєте, ми так... Я подивився, думаю, точно, Карлсона ще не хватало. Знаєте, щоб ніхто не сказав, Карлсон повернувся! Я думаю, ні-ні-ні, я краще в полосочку вдягну. Краще я буду вдягати у смужку цей костюм, бо він мене трохи буде якось так вирівнювати, а не в клітину, тому що мені він не підходить. Можливо, я не знаю, кому там, можливо, Жені він точно підійде, тому що там Паші підійде, Ілюхі він підійде, а мені він не підходить. І знаєте, друзі, інколи Слово Боже ти чуєш, кажеш, амінь, пастор, амінь, амінь, камон. Знаєте, я така в англійському, preach it. Проповідуй, мені це подобається. А якщо проповідь не подобається тобі, чи ти будеш говорити preach it? Хто не знає, preach – це англійською проповідуй. Давай, що, камон. Чи будеш ти це казати, чи ні? Це питання. Третя річ, друзі, третя порада. Третя порада. Навчитись із гідністю приймати докори Божі. Ви розумієте, що Дух Святий буде нас докоряти? Що тут написано? Псалми 145. Як праведний вразить мене. Як праведний вразить мене, то це милість, а докорить мені, це олива на голову. Це навіть олива на голову, до речі. Друзі, навчитись приймати докори Божі. Чому? Скажіть мені, чи є ціллю, або чи є призначенням я не знаю, як це казати, докорів, як правильно казати? Костя, допомагай, швидко. Докорів або докорів? Докорів або докорів? Докорів. Чи є призначенням цих докорів, друзі, мета, чи є метою цих докорів вразити мене і спустошити мене, і вбити мене? Так чи ні?
А навіщо тоді він це робить? Бо він хоче тебе виправити. Він хоче тебе вчинити, він хоче тебе владнати, владнати твоє життя. Тож навчись із гідністю приймати докори Божі. Вчись це робити. Четверта річ, друзі. В терпінні принось плід цих змін і щиро радій саме цьому. Ви знаєте, є багато людей, які радіють від того, що їхнє життя змінюється якісно. Наприклад, Бог щось зробив, благословив. Алілуя! Хто радіє, коли Бог благословляє нас? А коли Бог обрізає тебе? Ми не радіємо цьому. Це є наш світогляд. Нам здається, що коли нас чомусь докоряють, це є образа. Ми сприймаємо як це як образу, як певний негатив свого життя. Чи так мислив Давид? Ні. Чи так мислили мужі Божі? Ні. Ще раз, в терпінні принось плід цих змін. І щиро радій саме цьому. Бо кожного з нас чекає найголовніша зустріч нашого життя. Однієї миті ми зустрінемось з Богом, який вигадав наше життя. Ви знаєте про це? Бог готує нас саме для цієї миті. І Він нас обрізає, друзі, не для того, щоб зробити нам боляче. Він обрізає нас, тому що Він хоче, що коли ми зустрінемось з Ним, щоб кожен з нас, ми впізнали Його, а Він впізнав нас. Саме це Він хоче робити. Саме це Йому потрібно. Тому, друзі, ще раз скажу, тема сьогоднішньої проповіді, яка була? Я не знаю, чи ви почули все, чи ні. Але тема сьогоднішньої проповіді, друзі, була «Життя, яке вигадав сам Бог». Бог вигадав для тебе дійсно класне життя. Яскраве, цікаве, кольористе життя. І це життя, друзі, Бог сьогодні, Він впорядковує і владнає в серці кожного з нас. Чому? Тому що Він хоче, щоб наше життя, воно відзеркалювало, відображувало Його велич, Його славу, Його милість, Його ласку. Амінь. Я вірю, що сьогодні Господь, Він торкається наших сердець. Я вірю, що сьогодні Він трохи має на меті змінити наш підхід, щоб Слово Боже, воно з того, що ми просто припиняємо якось миті читати в своєму житті, або приймати, вдягати на себе, щоб Слово Боже дійсно стало саме жаданою річчю в нашому житті. Давайте схилимо наші голови, будемо молитися. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо Тобі за все, що Ти зробив, за все, хто Ти є, за все, що Ти робиш дійсно в нашому житті, Боже, ми дякуємо сьогодні Тобі. Боже, є життя, яке Ти вигадав для кожного з нас. Ти малював його, як малює художник, як малює цей той митець. Ти вигадував те життя. Ти мав сценарій, ти маєш сценарій, дивний, чудний, Господи, дивний сценарій того життя. І я дуже вдячний Тобі, що сьогодні саме цей сценарій Ти призводиш до... Ти малюєш і ти вибудовуєш в моєму серці, в моєму житті. Я дякую тобі, Боже, дійсно дякую тобі. Я дякую тобі, Господи, за кожну мить, коли ти в своєму слові, ти показуєш мені, що, можливо, моє життя, воно потребує якихось змін. Ти, коли докоряєш мене, коли ти приводиш мене, і я стикаюсь з якимись неідеальностями ще свого життя, Господи, я знаю, що ти робиш це не тому, що ти мене не любиш, а саме тому, що ти мене любиш. Саме тому, Господи, що твоє серце, воно дійсно відкрите, завжди відкрите. Твоє серце, воно ніколи не закривається від мене. Твоє серце, воно ніколи не ображається на мої погані вчинки. Тому, саме тому, Господи, ти завжди намагаєшся, щоб я стикався з цим. І в своїй присутності, в своїй ласці, Господи, ти завжди змінюєш моє життя. Я прошу тебе, Господи, сьогодні продовжуй докоряти, продовжуй вчити, продовжуй ладнати моє серце і моє життя. Бо я так хочу однієї миті мого життя зустрітися саме із тобою. І коли я зустрінуся, я хочу почути правильні слова, вірні слова, що ти так чекав на мене. А я хочу сказати тобі, Боже, тоді я скажу тобі, що я так дійсно теж чекав цієї миті. І мені так жаль, що багато з того часу, якого ти приділив мені, який ти дав мені на цій землі, Господи, я дійсно був впертим, як баран. Але ти зміг достукатись до мого серця. Духом Твоїм Святим Ти змінив моє життя. Славлю Тебе, величу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Алілуя, друзі. Я не знаю, ви вибачте, можливо, когось ця проповідь сьогодні трохи вона взяла за живе, але ще раз хочу сказати, друзі, дійсно, давайте ми будемо відкритими для Бога. Я скажу вам так, коли нам здається, що Бог хоче нас вбити, саме цієї миті, друзі, Бог не вбиває тебе, Він простягає тобі руку допомоги. Саме в ту мить Він простягає тобі ту руку допомоги, щоб ти схопився за неї, щоб ти відчув і зрозумів, що тільки Він є майбутнім твоїм, тільки Він є допомогою в твоєму житті. Амінь.